Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. У Луганській області розпочався опалювальний сезон. У Мінсоцполітики анонсували повну монетизацію субсидій. Копія «Титаніка» повторить легендарний маршрут оригіналу. На Луганщині розпочався опалювальний сезон. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. Так, станом на 24 жовтня із 378 котелень області в роботі знаходиться 153, або 40,5%. При цьому по соціальній сфері опалюється 226 об'єктів, що складають 45% від загальної кількості. Крім того, 7 підприємств Луганщини отримали номінації природного газу. Наголошується, що координація заходів щодо своєчасного початку опалювального сезону та забезпечення його сталого проходження у містах та районах області знаходиться на постійному контролі облдержадміністрації. В Україні механізм повної монетизації субсидій запрацює з 1 січня 2019 року. Про це повідомив міністр соціальної політики Андрій Рева, передає «Укрінформ». За його словами, якщо людина зекономила газ порівняно з нормою споживання, то їй повертаються кошти. І по закінченню сезону ці гроші можна буде зняти зі своєї картки. Варто нагадати, 26 квітня цього року уряд ухвалив рішення про початок монетизації субсидій. Наголошувалося, що монетизації підлягають зекономлені 150 кВт електроенергії для опалення або 100 кубометрів газу. Парламентський комітет з питань свободи слова почав розробку варіантів впровадження мовних квот для друкованих засобів масової інформації. Про це повідомляють факти СІТВ. Зокрема, глава комітету Вікторія Сюмар вважає, що не потрібно відразу переходити на українську мову в друкованих виданнях, а поступово привчати споживачів до україномовної продукції, забезпечити перехідний період тривалістю у 2-3 роки з поетапним збільшенням квот. Компанія Blue Star будує точну копію легендарного корабля «Титанік», який планується спустити на воду до 2022 року. Про це повідомляє канал 24. Новий лайнер отримає назву «Титанік-2» і після завершення будівництва повторить маршрут оригіналу через Атлантичний океан. Корабель створюють у Китаї. Він матиме довжину 269 метрів і ширину 28 метрів. При цьому внутрішній устрій та інтер'єр усіх приміщень оригінального «Титаніка» буде повністю відтворено, однак із застосуванням нових технологій. До того ж, «Титанік-2» зможе прийняти на борт 2400 пасажирів і майже 900 членів екіпажу, рівно стільки ж, як і оригінал. Однак на цей раз, як заявляє представник Blue Star, на кораблі буде достатньо шлюпок і рятувальних жилетів для всіх пасажирів. Очікується, що після спуску на воду новий лайнер спочатку зробить двотижневий перехід з Дубая в Саутгемптон у Великобританії, а тільки потім пройде класичний маршрут до Нью-Йорка через Атлантичний океан. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.